Четверте. Про внесення змін до старішої соціально-економічної програми «Турбута» на 25-25 роки та порядку надання матеріальної допомоги в межах виконання старішої соціально-економічної програми «Турбута» на 25-25 роки в редакції від 20.07.23 зі змінами. Доповідає з даного питання доцент Олександр Іванович, начальник відділу соціального захисту та соціального забезпечення населення. Олександр Іванович, будь ласка. Доброго дня. Як ви знаєте, 26 липня на території нашої громади пронісся страшний буревій. Було пошкоджено величезну кількість будівель, дахів, фронтонів і так далі. В тому числі багатоквартирні будинки, школи, архів, аптека, поліція, ДСНС і так далі. В зв'язку з цим, після прийняття рішення комісії ДСНС було вирішено, що у програму «Турбота» буде внесено зміни в частині надання матеріальної допомоги особам, які постраждали внаслідок цього буревію. Сума виділена у розмірі 500 тисяч гривень. На сьогодні ми разом з комунальним підприємством і відділом з надзвичайних ситуацій людям видали 1872 листа шифера, 66 рулонів рубероїв, брезент, вілка, які були отримані з обласної адміністрації. Частину з тих шиферів були виділені на покриття шкіл, багатоквартирних будинків і будівель органів виконавчої влади. Тому просимо внести, підтримати ці зміни. І ще одна зміна стосується того, що з програми «Турбота» виводиться компенсація, яка платиться за догляд людям, які доглядають осіб, які мають когнітивні порушення, які лежачі і не можуть самі себе обслуговувати. Компенсація виводиться в зв'язку з тим, що вона буде по спеціальному коду платитися напряму з фінансового відділу до нашого розпорядника коштів. Ми, відповідно, залишаємося всі в цій програмі, робимо огляд, складаємо акти, визначаємо і виплачуємо кошти по цій допомозі. Через це просимо проголосувати за такі зміни. Прошу. Будуть запитання? Будь ласка. Це дуже не стосуватися від дорогого часу, але соціальні акти, я хотів би, мабуть, озвучити і, можливо, щоб дати якесь протокольне доручення, да, озвучити це питання. Бо багато людей безпосередньо до мене звертаються і взагалі в громаді ми в стані війни. Да. І я бачу, по соцмережах люди з Донаті збирають нашим землякам кошти. Не хотіли б ви або можливість розібратися, щоб зробити таку певну доповнення до програми роботи, щоб ми могли напряму цим людям щодо задовольняти, що таке допомагати. Тому що виходить, я бачу, і ви збираєте гроші, і ви долучаєте, надаєте. Давайте трошки спробуємо кошти бюджету, щоб все-таки легше нашим землякам було напередові заміщати нас, будь ласка. Я просто буду цю питання. Це і вас питає стосовно соціальної праці, складової. Можливо, тут буде долучитися програма? Що стосується турботи, то ми жодним чином не відмовляємо нашим захисникам. Всі особи, які звертаються до нас з пораненнями, отримують кошти з програми «Турбота», наші воїни. Також у нас є суми підйомні для тих, хто заключає контракт. В цій частині ми працюємо, у нас є. Ми також виплачуємо сім'ям загиблих військових. У нас це передбачено в програмі, і ми ці кошти здійснюємо. На ваше питання хотілося б створити благодійний фонд на території району і таким чином платити всім сподобанням. Я хочу вчителям, коли спочатку була війна, у нас така була програма, де ми закупляли бронежилети і якісь відзнаки давали людям. Тобто це стимулювало людей, які захищають. Давайте подумаємо це так. Я не думаю, що великий бюджет програми. Людмила Володимирівна, можете прокоментувати те, що немає у нас можливості? Згідно закону, я зараз поясню добавлю, вона тільки прокоментує законодавство. А я добавлю те, що ви хочете почути. Кажіть. В цьому році ми ж приймали таке рішення, ми кошти 20 тисяч військові частини на матеріальне оснащення. Якщо стосується щось зброї,
право виділяти трансфер тільки на державний бюджет. Вони мають право замовити. Я зрозуміла, що ви даєте таке запитання, чи можливо це для людей? Так. Вона, допустимо, діти. Дивіться, в цій частині можуть бути багато, і наші для тих участі, я знаю. Але я говорю про безпосередньо за наших жителів, про їх громад. Конкретно, щоб допомогти тим батькам, які, допустимо, там щось за допомогою дітям на кого, так? Які є учасниками, да, російсько-українського дня. І там безпосередньо проблема. І потребують допоміжних базів, там вже сьогодні життя таке все інше. Благодійний фонд це таке, навіть дуже обмовився. Тому що благодійний фонд хочуть пропонувати, хочуть допомогти. Володимир, прописали програму. Закаля, будь ласка, ви допомогти. Ви слухайте. Зараз розробляється обласна програма, яка нам дозволить виділяти кошти і фінансувати на потреби армії кошти. Як тільки буде, ще раз наголошую на те, що вона тільки розробляється. В державі немає законного рішення, щоб ми могли кошти виділяти. Немає. Тобто, якщо ми зараз виділимо на щось кошти, це буде нецільове використання, і при людях будуть розбиратися, чому ми так потратили. Але розробляється програма, розробляється, і будуть механізми, де ми зможемо перераховувати кошти з нашого бюджету на армію, і це не буде порушенням бюджетного законодавства. Я ще що думаю, що давайте може бігти вперед, зробити свою місцеву програму. У нас не буде, не вибачте, вона буде юридичні функції. Я відповів вам так, як є. Ми давно звертаємося. Я чекати область може до нас. Ми не пишемо закони. Ми звертаємося. Я вам скажу більше того. Місто Київ. Місто Україна. Ми пропрацювали ці програми. Я вам відповів, як місто. Відомо міста Білоцерка перерахувала. Тому що законодавець вже прописав, де такі, де зареєстровані військові частини. Білоцерка дає гроші на 72-му. Вона в них зареєстрована. І вони це в рамках бюджетного кодексу все це виконують. Через це пишеться обласна програма, і ми всі готові з вами. Я думаю, ніхто не буде проти, щоб проголосувати і підтримати нашу армію. Трошки добавимося, як ви не вчите. Дивіться, мало того, причини, що ви хочете телефону цитують військової частини. Розумієте, як ви прийти супер на війному. То і ті звертаються сюди. Вони не хотять. Там є прописане законодавство, що дозволить мені. Я не можу до того порушувати законодавство. Мене запитаються, чому ви це зробили. Я вас не зобов'язую порушувати. Я просто запросив питання відповідь. Так, я вам відповів, що зараз вже ми кожен раз, коли їдемо і спілкуємося в військовій адміністрації, ми це питання піднімаємо. Я з чого говорю, тому що багато людей нашої громади звертаються. Дивіться, каже, ви гроші покидаєте на ремонти, кудись. Те, що треба ремонтувати, фактично. Ви не почули відповідь? Я думаю, що ви почули. Дякую. Ставлю четверте питання на голосування. Хто за? Давайте спілкуємося. Дякую.